От такий у нас сьогодні творче продовження такого ранку, і до нас вже завітав гість. Але перше, я хочу сказати, що завжди хотів мати собачку, завжди хотів мати домашнього улюбленця, і ось наш теперішній гість, поки що не скажу, хто це, подарував мені ось такий камінчик. Насправді до нас завітала Наталія Найма, це є ужгородська майстриня, яка працює із такими ось зображеннями на камінні. Або ви зрозуміли, це не просто там якийсь відбиток чогось роздруківки, це дійсно малюнок акриловими фарбами на камінні, виконаний вручну самою нашою майстринею. Отож, доброго ранку, Наталю. Давайте більше розкажіть нам про своє хобі. Насправді я хотіла підколоти Влада, тому що він каже, що завжди хотів собачку, і йому батьки не дозволяли. Ну то це ідеально. Ідеальний варіант. Вона не гавкає, їсти не просить, гуляти з нею не потрібно, і вона завжди рада тебе бачити. Але насправді давайте більше про роботи нашої майстрині. Ви малюєте на камінні. Ось. Звідки каміння, така ідея доказ, взагалі пішла? Звичайний камінь. Ось камінець. Камінець. Важкий. А тут малюнок. Звідки виникла ця ідея? Я малювала на папері портрети. Десь 5 років вже малюю портрети олівцем. І потім якось я, як викладала в мережу свої роботи, побачила, що там було відео дуже цікаве, як малювати на камінні. Це робила, здається, китаянка. Потім я вже за цим зацікавилась, почала дивитися. Думаю, подивлюся одне відео таке, напевно, що як воно робиться, як воно відбувається, і спробую. Тому що вже всіх моїх знайомих є подарунки своїх портретів, вже всі мають мої роботи, а щось хотілося новеньке. І це була ідея більше для подарунку, щоб я мала якийсь новий цікавий подарунок для своїх друзів, знайомих, рідних. І ось я так думаю, спробую. Спробувала, теж поклала в мережу, що як у мене це вийшло. І багато відгуків хороших було. І вони мене вже так надихнули на те, щоб, можливо, зробити навіть як замовлення. Якщо там була одна жіночка, дуже довго мені писала, що ви робите на замовлення, ви робите на замовлення. І вже я спробувала. Вдало перше замовлення, і вже я почала робити і в подарунки, і на замовлення. І дуже багато людей зацікавилось. Ці китаянки завжди нам такі ідеї підкидають. Скажіть, будь ласка, а є в Ужгороді і взагалі на території України у вас конкуренти? Тому що для мене особисто це дійсно якийсь такий новий вид мистецтва. Я теж ніколи не знаю, такого не знаю, тому що я не зустрічалась поки що в мережі, щоб хтось цим займався. Особливо було таке, що просто пробували для себе. Ну, це такий рівень, просто як, можливо, для себе, для подарунку. Але так, щоб ось вже можна було замовити або придбати таке, або взагалі, щоб воно було от постійно доступним, то такого ні, я не зустрічалася. А вже в Україні, я думаю, так, тому що в Києві, здається, я бачила, дівчина займається. Теж дуже гарні роботи, але в неї трошки інше. В неї от такі малесенькі, такі дуже гарненькі, такі мініатюрні роботи. І вона, здається, не тваринок, а більш природу, щось таке малює. Трошки інше відрізняється від мого. Ужгородська регата пройде на ура, тому що скоро наша річка взагалі позбудеться всіх своїх камінців, а що наша майстриня все звідти забирає, забирає. Так, Наталя зізналася, що свої полотна так знаходить в річці Уж, благо вона багата насправді на такі полотна, як камінці. Чи не було зі сторони знайомих ось яких підколок, жартів, що Ната, ну це ж каміння. На початку було, звичайно. І особливо тоді, коли я йшла по дорозі, просто побачила якийсь камінець, я його підібрала і цілу дорогу несла, тому що не було пакету. І тоді по дорозі десь 20 мінімум людей запиталися, що для чого вам цей камінь. Я жартома казала, що для самозахисту, але потім вже казала, що я їх розмальовую. Вже коли вони, наприклад, бачили мої роботи, то вони вже були впевнені, що справді це гарно, це мені потрібно, що я не просто так ношу з камінця. Ну, дійсно, насправді для малюнку підходить не будь-який камінь, так? Його поверхня має бути гладенькою, без різних виємок. Чи ви можете якось? Я вже штучно на початку більше я шукала, щоб воно було більш гладеньке, тому що легше так малювати. Тепер більшість я вже обираю, якщо мені форма сподобалась, може воно бути і з виємочками, я просто тоді їх якось більше ґрунтую фарбою, щоб воно більш було гладеньке. Ну, насправді такий подарунок функціональний, тому що, по-перше, це дуже приємно, мило, незвично і креативно. А по-друге,
все-таки це ж залишається, камінь залишається камнем, тому його завжди можна використати, так? Для того, щоб м'язи підкачати, вас можна займатися. Можна дійсно самооборону якось у тобі зараз, але краще так, звичайно, не робити. Насправді оригінальний, креативний подарунок. Які малюнки втілювали вже? Ось тут ми бачимо домашніх улюбленців, так? Але тут є і такі, ну, це не абстракція, але такий зі змістом подарунок, так? Тут мурахи складають пазл-картинку, а є і взагалі справжня маленька картина. Які ще втілювали ідеї? Які ще були малюнки? Були 3D-листочки в мене, просто як об'ємно виглядало, ніби ти листочок на камінчик, і там, наприклад, була бджілка на ньому. Ну, це взагалі так по-живому воно виглядало. Або ще було з божою корівкою. От ужгородський замок, що я спробувала перше щось із містом, тому що дуже люблю Ужгород. Я хочу взагалі всі куточки нашого міста, щоб це було дуже все зображено на камінцях, тому що ще такого точно не було. Я ну, так думаю, насправді, на папері всі були, сувенір. А вже такого не було. Там у нас є тарілочки, магнітики і так далі. А це вони можуть не хвилюватися, якщо турист, наприклад, хоче придбати, що як він довезе додому, йому нічого не буде. Не розіб'ється! Ура! Ідеальний правда, сувенір. Трошки буде важкувато, можливо, але... А мені цікаво, який найтакий об'єм найбільший камінець вам довелось принести все ж таки додому? Ой, я принесла великий, об'ємний, але я ще не придумала, що має бути на ньому, і це, напевно, буде для себе, тому що... для новоселки, новобудови, перший камінець. Тому що він дуже великий, так? Він дуже великий, ну, десь такий от є в мене один камінець, але я ще зовсім не знаю, ще ідеї немає. У мене ідеї так буває спонтанно, і от я щось придумаю, загорюся, і тоді починаю його робити. Якщо би вам дійсно ось мене, Влад, не штовхнув на таку думку, ось таку би глибу величезну вам привезли, і сказали, ось, твори, то як думаєте, що б на ній ви намалювали? Ну, мені дуже подобається сади такі квітчаті, і я, напевно, щось таке в сад би придумала. Сакури. Або, ні, я б якусь тваринку, напевно, або там лева, можливо, на ньому. Щось таке цікаве, щоб воно було в саду, в такий міні-сад, або щось таке би придумала. Тоня натякає, все ж таки думає, чи могли б ви для неї таке зображення зробити особисте? Ні, насправді мені, знаєш, чим сподобалась ідея з божою коровкою. Я теж дуже люблю сонечко українською, правильно це називається. Ми насправді говоримо неправильно, русизми, може, божья коровка, так? Насправді ця комашка називається сонечко, і я її дуже люблю, хоча вона хижак. І ти би хотіла таку двохметрове таке сонечко в центрі міста покласти? Я хотіла такого манісінького сонечка, малюлького, такого, як воно є насправді. А як ж з маленькими? Ну, зрозуміло, велику намалювати хоч і складно, але можливо. Але чим малюнок менший, тим складніший. Чи впливає це на цінову політику і взагалі чи займаєтеся такою дрібнотою? Чи беретеся за такі? Ну, поки що, мені здається, отакі от як ці сипачки, це були самі менші. Є в мене в планах, я вже купила собі такі кісточки, дуже тонюсінькі, і навіть один камінець знайшла формою ніби кулон, і мені чоловік допоміг зробити отвір, і я, можливо, почну, і навіть потрібно просто сверло підібрати в майбутньому, і бо це було вручну для мене особисто, і тоді будуть такі маленькі зображення кулончики, і теж можна буде так само божу корівку сонечко туди намалювати, або квіточку, або щось взагалі, можна ту ж саму тваринку, яку хтось хоче, або взагалі цікаві ідеї. Там є багато в мережі ідей, я вже використовую, інколи додаю щось своє. І от я б хотіла цей натуральний наш камінчик, простенький, їх малесеньких, плоскеньких, дуже багато. І насправді камінчик цікаво. З дирочкою – це наш щастя. А мені це нагадує спортзал, це такий кросфіт буде, камінці на себе почепив і бачу. Ні, ну якщо ти бажаєш такий кулон, то звичайно так, це вже треба шию хоч трошечки собі підкачати, щоб з ним ходити. Але насправді, ви знаєте, все, що зроблено руками людини, воно все має ось певну енергетику. І навіть тримаючи цей камінь, я відчуваю, скільки зусиль, скільки терпіння вкладено в це, і вже зовсім дивлюсь на це по-іншому. Тому що спочатку тут старалася матінка природа, а пізніше наша гостя. І ось який чудовий вийшов результат. Так, ну що ж, насправді будемо закінчувати бесіду з нашою гостею, відпускати її втілювати і далі свої ідеї. Можливо, у вас є якийсь цікавий проект або щось ви собі там таке цікавеньке запланували. Ну, от те, що в планах, це справді різні куточки Ужгорода я бажаю домалювати, тому що це поки що тільки замок ужгородський. Портрети дуже просять, власні портрети на камінцях. Це теж я ще думаю, як це би втілити в ідею, як щоб воно виглядало справді гарно. І
Так, поки що з камінцями все. З камінцями у мене вже інша ідея. Знов відео побачила, і у мене вже проблема. Теж такого немає в Україні. Можливо, це буде сюрприз на наступний раз. Можливо, це трошки буде як продовження камінців, але теж воно творче. Воно теж буде малюнок. Це буде малюнок на руці і відпечаток цього малюнку. Просто я ще не підібрала, яка фарба потрібна. Якщо я це буду знати, тому що це видно секрет, ніде не можу знайти інформацію, тоді це буде знов цікавинка. Ми залюбки вас запросимо до нас у студію. Так заінтригувала на сьогодні Наталя Наймит, майстриня з Ужгорода, яка дійсно нам показала, що можна творити будь-що, абсолютно з будь-чого, головне, аби була ідея, а якщо ідей не вистачає, бракує нам, то можна звернутися до наших колег з Китаю. Так. Вони завжди нам підкинуть. Насправді, спробувати ось зробити такий малюнок на камені може кожен. Звичайно, пані Наталя, вона просто дуже гарно малює, але навіть якщо ви не досконали в малюванні, все одно, ну потіште себе, зробіть для себе ось такий чудовий сувенірчик. Хай він трошечки вас і ваших рідних також потішить. А пізніше, дивіться, так і малювати навчитесь, і вдома всі камінці в дворі порозмальовуєте. Отож, бажаємо вам креативності і натхнення, а ми, звісно ж, не прощаємося ще з вами, а поступаємося у улюбленій рубриці Владислава. Це наша ранкова музика.